Не бікан на рейні калітає і співає прямо в горизонт. А ми собі вип'єм, погуляєм, в ньому все життя і весь різон. Ех, колега, опечатали мою цирульню, єдиний спад. Та нічого, звірі, нічого. Ось одружися з багатою і, як кажуть, в дамках. І справді, зараз немало шикарних кралечок. Ось, наприклад, Галя, дочка Секлетили Марихи, ну просто конфетка. Та так, Галя дівка, ні в року, ну але ж без приданого. Хочеш грошей, то женись на Сірковій Проні. Дівчина, скажем так, ну, не перший сорт, але ж багата. Я давно об этом думаю. Ех, рівно синім пламенем женюсь. І за доню Проню Сірки дають аж 10 000. Ого, але чи захоче вона тебе? Захоче. Але чи сподобаєшся ти їй? Сподобаюсь. Дивись, бонжу, мадемуазель, ля колесо. Мерсі, персітрі, пардон. Ну не рвіть моє серце, як паклю. Внутрі мене візуй, так і колокотіт. Рішайте судьбу мою нещасною. Я прилагаю вам руку і серце. Повірте, сіркові гроші будуть мої. Як його трусану, так і посипляться з нього оті червінчики. Але свіря, ну але пронька вона така, така погана. Як жава, але... Я куплю собі хорошого мила і буду отмивати от неї губи. А збоку зведу собі таке монпансьє, що раз побачив і закохався. А ми собі вип'єм, погуляєм. Бонжур, мадемуазель! Марсі, Марсі! Честь имею рекомендовать себя. Свирид Петрович Голохвастов. Собственной персоной. А я вас десь бачила. И неудивительно, меня весь Київ знает. Я люблю з образованими людьми походку ходить. Нога людині для того, щоб землю пить. Тому і ростуть. Пардон, не із голови. Проня Прокопівна, а какое такое поняття ви про амур имеете? Ох, я смерть, як люблю такі романи про любов, щоб аж смола кипіла. Про любов краще самі роман завести. Какое такое поняття ви про меня имеете? Що ви про это допитуєтесь? Я же баришня, мені конфузно. Ну і що, що баришня, это нічого. Я и понятия в этом деле не имею. Не переживайте, я имею понятие. Хіба ви не знаєте, як без невинній дівиці стидно? Ну і що, що стидно? Ну, когда-нибудь придется. Не говоріть мені про любов, это шкандал. Нет, я буду говорити про любов, я ж того. У вас влюблен, что вы на это скажете? Ох, мерсі, мосьє, мені так жутко це слухати, що ж серце тьопається. Ох. Хай тьопається, хай, моя кукушечка. Ні, спочатку зробіть мені предложення, а приходіть к нам. Та я ж того, я ж боюсь ваших родителів. Родителів, як я скажу, так і буде. Папа, мама, Хімка. Га! Не гакай! А я й не гакаю! Ну й не гакай! Не гакаю! Папа! Мама! Що ви зі мною робите? Одіватися як слід не вмієте! Говорити як слід не вмієте! В хаті одна простота! Та простота не гріх! Сьогодні у мене буде кавалер! Може сватати буде! Ах! Тату, мамо, йдіть готуватися! Хімка, а ти приберись в хаті і подогрій шампанською. Як прийняти? Сидя. Лежа. А де моя книжка ота з пансіона? Хімка, де моя книжка?
Так ви самі її мені віддали, щоб перевезти. Іди, лиш панича. Баришня уже лягли і просять. Мой ніжайший поклон тому, хто в этом думу, а насамперед вам, Проня Прокоповна, горю, палаю щастя, созерцаю вас. Ух, це ви, бонжур. Папенька, мамінька, виходьте, пан Голохвастов прийшли. Честь имею рекомендовать себя. Савелит Петрович Голохвастов, собственной персоной. Приємно бачити розумного чоловіка. Дозвольте запитати, а ви синок покійного Голохвостого, що цирудню держав за канавою? Тату, ну я ж вам казала, пан Голохвасту, а ви якогось хвоста причепив. Натурально, моя хвамілія Голохвастов, а то якесь необразований мужьо перекручує. Так ви вже того цирульну не тримаєте? По натурі, по формі, по тілу, як водиться. Ну, по уму ми вже не та форма, не тот центр тяги. Так ви не цирульника, синок? Тату, ну я ж вам казала, паліхматівська. Забув. І чого? Это по простоті. Я комерцією займаюся. У мене парфуми, пудри, бриллианти, кури не клюють. Так на такий товар грошви треба страти. О, грошви у мене не пересчитать. Мені увесь Київ должен. Я вже почав строїти дачку, такий двох-трьохетажний домик. А головне в чоловіка не гроші, а вченість. Ви мене розумієте? Проня Прокоповна. Очі. Мені після пансіону все іншим кажеться. Мадам, месье, я переговорю з вашою великорозумною дочкою і скоропостіжно предлагаю їй руку і серце. І вони согласні. Не поблагословите ли ви це безумне мероприятие? Як наша дочка, так і ми. І я скажу так. А як у вас з грошима? Що? Може я вам не нравлюсь? Так, я. Тату, ну що ви, тату? Нам краще вже нехай не треба. Що ти робиш? Я згоден. Тогда скорее бы венчание, а про другі вещи сватов. Позвольте прислать переговорить. Чудесной кралечке привет! Честь имею рекомендовать себя. Свирит Петрович Голохваст. Собственной персон. Ну не лякайся, кукушечка. Я ж не с'є. Пустіть мене, я закричу і покличу на допомогу. Кричи, а я про тебе такого не розказую. Що? За що? А за то, моя цип-ципочка, що як побачив, так і закохався. Люблю, мономур. Не віриш? Візьми пістолет і простріли грудь мою. Так нехай інші стріляють. Мені не треба інші. Пустіть мене, їй Богу, закричу. Ти ж багатий, я золочу тебе. А мені золота не треба. Ну, та як не треба, та ж усім треба. Пустіть мене. Ну хіба я тобі не нравлюсь? Ну подивись, пер оф, перший хвасон. Ну полюби мене, а то я подавлюся. Ваша ласка, що ви робите? Сипочка. Галка! Паничу! Добігла! Мамо, я його не знаю! Не знаю! А як же знаю я вас? Куди? Куди, панич? А я тобі за доньку всі очі відряпаю! А ти заступатись! Ану геть додому! Куди? Куди, панич? Мадам, не шмикайте! Та щоб я такого верти хвоста та не втримала! Мадам, не шкандальте! Мадам! Люди ж побачать. Нехай бачать, знають. Я багатий, я вам заплачу. А щоб ти не діждав, щоб я за доньку гроші брала. Люди. Тихіше. Навіщо зводиш її з розуму? Та щоб я лапнув, якщо зводив. Сама бачила, як обнімались і цілувались. Я ж того люблю вашу доньку. Ще кому-небудь іншому. Знаю я вас, паничів. А я не панич, це тільки зверхі на мені образування. Так я звичайний міщанин. Брешеш, Ірод, не зверху.
Не брешу, я ж Галю люблю. Любиш? Ну тоді сватай. Та хоч зараз тільки відпустіть. А ні, відпущу, тільки ж ти мені присягни. Їж святу землю. Ну навіщо це? Може там собачка того? Добре, присягнеш мені на церкві. Повторюй, нехай мене. Нехай мене покарають всі печерські святі. Покарають всі печерські святі. Нехай мене накриє великий лаврський дзвін, якщо брешу. Якщо брешу. Ось тепер вірю. Тільки ж гляди, бо за моєю Галею ж нічого немає. А навіщо мені? Мені свого досить. Дім на Хрещатику, дачка у Лепках. І до того ж я цирульню строю. Тоді домовились? Бути весіллю! Тільки ж гляди, не здумай мені втікати, бо я тебе і в Полтаві знайду. Оце так влеп то влеп. Ось і дочекалась ти свого свята. Сиділа, сиділа, та й висиділа. Какой же он милий, модний, образований, как огурчик. Та я з ним такою павою на Хрещатику сяду, а все ж по-модному, по-хранцузьки. Смерть, як влюблена, аж горить в серйодки. Ну, де же он? Де же он? Ось передаю вам нашу дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтесь один з одним, як сказано в Святому Писанні. Сьогодні ви муж і жена, а завтра сам Бог не скаже вам, ким ви будете. Ми, не дивлячись на її ангельський характер, жили добре, чого і вам бажаємо. Хватить, папа, хватить, мамо. Ой, донечко, моя донечко. Стійте! Сокладівське весілля! Сестра! Секлета Пилипіна! Хотіли вкрасти мого зятя, а ось вам! Якого зятя? Що за шкандал? Люди, він заручився своєю Галею! Господа! Це сумасшедші з больниці! Та вона п'яна! Чого став? Чого став? Приберіг її! Прошу, мадам, прошу! Я не допущу цього шкандалю! Я вам ніхто, ліба що, ні що, ліба как! Ах ти ж пройдеси! Навіщо ти морочив моє дитя, якщо не думав брати? Навіщо золоті гори обіцяв? Золоті гори? Та він мені не одну тисячу по закладних винен. Як? Рятуйте! Води! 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 Гончурка! Ідіть, дітку, ідіть! Дурапати, дурапати, ж він тебе посватав через гроші! Это похльоб, Броня, это похльоб! Та ви божились, що любите, а ви мене на пів Києва осрамили, на пів вулиці. Не за ваші магазини я йшла. Я ж по любові. Ганя Прокопна, та я ж ваш ето очень і очень. Пан цирульник, цирульник! Я пойду, дважди просить себе не заставлю. Чого витріщились? І якби я був багатий, я хіба би пішов у ваш свинарник? Як купив собі на Хрещатику дім і таких баришень завів, а не сватався б до вашої поганої Броні? Дайте мені його за горло подержати! Молодці!